До мене звернулись випускниці 99-го року. Це Котик Наталя і Костюкова Таня. Так сталося, що іменно от я налаштував Федоренка Дмитра, щоб він поступив в воєнне училище. Це теж ваш випускник? Так, да, випускник 18-го року в школі. І він буквально закінчив вищий навчальний заклад, військовий заклад, і його вже 20-літнього відправили лейтенантом керувати арт-батареєю. І ну, ми знаємо, що на сьогоднішній день нам потрібні дрони. От сьогодні було на сесії чітко про це сказано. І гармати – це теж обов'язково. І він у нас гармаш українською мовою, не артилеріст, а гармаш. І наше звернення, потім ми взялися за руки, вчителі випускниці, і пішли до Сергія Васильовича. Звернулися, чи є така можливість. Він сказав, 50 на 50. Потім було оголошення в Фейсбуці, з приводу допомоги нашому випускнику. І, до речі, багато хто з наших випускників допомогли. Ну, більш конкретно я не можу, тому що в мене ці суми не вказані, в мене немає, але я знаю, що от з моєго класу учениця, вона в Житомирі там, ну, як кажуть, є свій автосалон, то вона перерахувала 20 тисяч. Сказала, якщо що, якщо не вистачить, то звертайтесь ще. От, і пройшло пару тижнів, ми оголосили, що збір закінчений, гроші зібрали, авто вже ось. Від себе дякую дуже велике Сергію Васильовичу, тому що дійсно звернулися в першу чергу до міської влади за допомогою, не відмовили. Тут щира подяка. Потім, так як сказав Рамазан Курбанич, відкрили збір через волонтера Яну Юрченко і далі вже по знайомим, як то кажуть, дякую також велике парафіянам Свято-Миколаївського храму Ворушило Василь. Також багато допомогли. Допомагали, так, да, всім світом, як то кажуть. Не відмовляли. В кого просили, тому що хлопцям там по 20 років, вони в гарячій точці знаходяться на передній лінії. Тому, а за автомобіль питають кожного дня по два рази на день. Ну що, тому що їм потрібно бути мобільними, потрібно переїжджати з місця на місце. Там зараз у них трошки пекло почалося. Тобто, надіюся, що в найближчому майбутньому машинка вже поїде до них. Ну, я так думаю, 2-3 дня вже там. Сьогодні ми бачимо приклад, як об'єдналася громада з владою. Мені дуже приємно. До мене, як до міського голови, звернувся депутат нашої Смілянської міської ради Рамазан Курбанович Таїбов з приводу того, що потрібна допомога випускнику його школи, оскільки він є педагогом, вчителем, і в тому числі випускниця пані Наталя, яка прийшла з ним, також потребувала випускник цього даного автомобіля. Цей хлопець Дмитро, молодий хлопчина, який має вже сьогодні офіцерське звання, який боронить нашу землю від російського агресора, хлопці потребували цього автомобіля. Оскільки складно сьогодні з автомобілями, я сьогодні на сесії Смілянської міської ради закликав, що давайте об'єднуватися, робити спільні проекти бізнесу, громади, влади. Тому було прийнято рішення, що дійсно 50 на 50, ми готові були профінансувати 50%. Це з коштів працівників Смілянської міської ради, тому я черговий раз дякую працівникам Смілянської міської ради, що неупинно все ж таки продовжує допомагати. Це черговий автомобіль, але він вже не самостійно нами придбаний, а придбаний вже спільно, разом. Тому спільно було придбано цей автомобіль. Я дуже радий, що люди самі зайнялися придбанням цього автомобіля. Це вже, скажімо так, полегшило нашу роботу. З наших плеч був знятий цей тягар. Люди самі придбали, обслужили його,
пофарбували, перезули. І найближчими днями він відправиться до хлопців, які того потребують. Тому я дякую всім причетним, я дякую волонтерам. Я завжди зазначаю, що у нас найкращі волонтери в нашому місті, тому що вони невпинно продовжують збори не тільки на автомобілі, на багато-багато-багато речей. Тому я дякую за таку спільну роботу, за спільну працю. Вам, Рамазан Курбанович. Рамазан Курбанович. Звертайтесь. Вам, пані Наталі, да. Я думаю, що це не останній проєкт. У нас вже є в напрацюванні деякі ще такі проєкти з бізнесом, деякі з волонтерами. Я думаю, що найближчим часом ми продовжимо дану роботу. Тому дуже приємно, що все ж таки черговий автомобіль відправиться на передову для наших хлопців. Ну і щирі слова подяки Збройним силам України, силам оборони. Хлопці, тримайтеся, ми вам віримо, вас віримо, чекаємо з перемогою якнайскорішою. Слава Україні і слава ЗСУ!